Моє шанування, товариство. Залишилось трохи бересту, тому сьогодні робимо нічник. Приступаємо до насверлювання отворів в хаотичному порядку. Тепер трохи фокусів з клеєм і маємо ось таку заготовку. Клеїли все на ПВА класу D3 від словенського виробника Mitol. Нижню частину виробу закріпив шурупами та зашпаклював акриловою шпаклівкою Borma Wash. Шліфую поверхню абразивними губками від торгової марки Smirdix, прибираю пил, далі наношу тунгове масло, залишаю на 5 хвилин та прибираю залишки чистою ветошю. Так як на виробі не буде сильного навантаження, одного шару вистачить з головою. Сушка такого масла 6-8 годин. Тепер всередину кладу ось такий ліхтар та маємо такий результат.